23 травня в Україні відзначили День героїв, який присвячений різним сторінкам національно-визвольної боротьби. Урочистості пройшли і в Надвірній, у сквері Марти і Мирона Свідруків. Влада, громада, духовенство віддали шану захисникам України всіх поколінь. До пам'ятників та символічних знаків поклали квіти. За загиблими відправили панахиду і склали молитву за їхній упокій. Свято героїв покликане підкреслити історичний зв'язок між лицарями Київської Русі, козаками гетьманами, січовими стрільцями, вояками армій УНР та УПА і сучасними захисниками України. Всі українці, всі патріоти, всі ті, хто любить, вірить у нашу державу, відзначають в один момент скорботний день, а в інший момент радісний день. Скорботний він тому, що в Роттердамі було вбито засновника організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Ця організація в часи минулого століття відіграла значну роль у боротьбі за незалежність нашої української держави. Радісним він є тому, що через їхню немарну жертву, здобуваючи українську незалежність, ми сьогодні маємо можливість вшанувати їхню пам'ять, помолитися та віддати честь всім тим, хто віддав своє життя за незалежність України. Ми пригадуємо тих, хто боровся за встановлення української держави ще з часів княжої доби. Схиляємо голову перед січовими стрільцями, перед козаками, перед армією УНР, українською Галицькою армією, українською повстанською армією. І, звісно, перед нашою сьогоднішньою армією, яка бореться за суверенітет і цілісність нашої держави. Схиляємо голови і дякуємо всім за те, що маємо можливість сьогодні вшанувати їхню пам'ять і віддати їм честь. Ми мусимо пообіцяти, що ми є добрими нащадками всіх тих героїв, хто загинув, всіх тих героїв, хто бореться. Герой – це не той, хто має звання згідно указу президента. Герой – це той, хто поставив найвище своє життя, своє здоров'я за те, щоб ми мали незалежність, щоб ми мали можливість проживати під мирним небом. В сьогоднішній день, спілкуючись з легендою української повстанської армії Мирославом Симчичем, псевдо Кривоніс, хочу передати від нього вітання всій Надвірнянщині. Ви знаєте, людина, якій більше 90 років, в такій силі духу, в такому піднесенні до боротьби, що дай Боже кожному з нас. Я хочу побажати всім нам міцного здоров'я. Хочу побажати нашим воїнам міцної сили духу. Хочу побажати всім нам перемоги. Слава Україні! День героїв – це час, коли по-особливому розповідається про високий дух борців за волю України, який став прикладом нескореності, мужності та непохитності у відстоюванні інтересів рідного народу і держави. Волі українського народу до її незалежності і самостійності не зламати ні ворожим тюрмам, ні засланням. Бо Україна – незборимий бастіон героїв і борців. Це слова Євгена Коновальця, коли в 40-х-50-х роках Україна викликала своїх героїв. І в кожному поколінні за щораз народжувались герої. Герої, які ставали на захист української незалежності. Герої київської доби, козацтво, січове стрілецтво, воїни УНУПА, герої Холодноярівці, герої базару, герої сьогодення, герої визвольних змагань, які віддали своє життя за вільну незалежну Україну. День героїв – це історія сьогодення. Коли ми сьогодні говоримо про Україну, про український народ, то говоримо про її героїзм. Не буде України, якщо не буде героїв і героїзму. Не кожна держава у світі горда тим, що виборола свою незалежність цілими поколіннями справжніх героїв. Сьогодні, коли ми провіряємо черговий на тест, провіряємо українську незалежність, виклики, які сьогодні ставиться керівництво держави про те, чи дійсно Україні бути. Сьогодні лунають з уст, що Україні потрібно український референдум. Сьогодні вимога українських героїв, які захищають територіальну цілісність, що
референдум не вартує навіть листка паперу про наші дружні відносини з нашим північним сусідом. І сьогодні справедливо, коли герої, військові герої, які захищають українську незалежність, ставлять вимоги українському керівництву про те, що дійсно ми маємо йти правильним курсом, звільнити українські землі від російської агресії на владу. У ці дні, коли ми вшановуємо цих героїв, дозвольте привітати вас цим святом, схилити голову за вашу жертовність, за вашу звитягу, за ваш подвиг, що ви дійсно дбайливо бережете традиції справжніх героїв, які воювали за українську незалежність. Україна єдина. Україна сьогодні, як ніколи, потребує тої звитяги, тої мужності, яку славились наші попередники і наші герої. То в ці дні бережемо героїв не тільки в дні травневі дня героїв, а в повсякденному житті. Бо вони поряд з нами сьогодні стоять тут. Дають можливість жити, виховувати, вчити дітей і примножувати ті добрі, славні традиції наших героїв. Слава героям і слава Україні! Саме травень було обрано для цього свята, тому що саме у цей місяць пішли з життя лідери та ідеологи українського націоналістичного руху, але встигли дати приклад наступникам, які пішли тими ж героїчними шляхами. Вітаю вас з цим святом, святом героїв, святом шанування українських героїв. Вітаю усіх тих, хто доклався хоча б на маленьку долю до боротьби за українську державу. Звертаюся до усіх надвірнянців, усіх жителів Надвірнянщини, до всіх прикарпатців, до всіх українців. Пам'ятаємо, шануємо, цінуємо наших героїв і пам'ятаємо про те, що боротьба тільки починається. Пам'ятаємо про те, що перед нами стоїть одвічний ворог північний, московський, перед нами стоїть ворог, і де не дівався, внутрішній, із режиму внутрішньої окупації, який вибиває кров з української землі вже 28 років, не говорячи останні роки окупації совєтської. І тому боротьба продовжується, і ми маємо цінувати, пам'ятати. Особливо сьогодні, особливо у ці дні травневі, де загинуло найбільше героїв за всі роки української нації. Треба пам'ятати сьогодні Миколу Віхновського, треба сьогодні пам'ятати Семена Петлюру, треба сьогодні пам'ятати Євгена Коновальця, треба сьогодні пам'ятати тих хлопців з 51-ї бригади, які рівно 5 років назад були розстріляні московськими захватчиками, тими самими, з якими хочуть нині діючі вже підписувати угоди. Треба пам'ятати тих хлопців, які чинили дію, чинили чин Дмитра Вілоса, Івана Данилишина, які робили ту роботу, яку потрібно робити, напевно, в цей час. Треба вітати Бесараб Ольгу, треба пам'ятати Олену Тенігу, треба пам'ятати Олега Ольжича, треба пам'ятати всіх тих людей, які доклались найбільше для розбудови української держави. Але українська земля, як завжди, потребувала героїв, і вона їх родила, як завжди. Кожний рік, кожний день народжується ще якийсь герой, який часом буде захищати українську землю. І за останні 5 років ми маємо новітніх героїв, які стали на захист від московського ярма. Хотілося б, щоб ще більше було тут на місці героїв тих, які будуть мати сміливість сказати, доказати, пояснити, що потрібно на сьогоднішній українській нації і українській державі. Хотілося б бути, щоб побільше було таких, щоб у маршрутці, чи в магазині, чи десь в якомусь кафе сказали, виключи московську музику. Щоб були ті, щоб сказали, не розмовляй на московській мові. Це також героїзм, адже це мова окупанта, який топче нашу українську землю. Хотілося б, щоб були ті хлопці, молоді хлопці, юнаки, які мали б брати приклад з тих героїв, які віддавали своє життя у молоді роки. І не зважаючи ні на що, адже ті хлопці, наприклад, Білас і Данилишин, вони були молоді, також, напевно, мали дівчину, також хотіли вчитися, хотіли одружитися, мати дітей, але вони пішли надію на захист української держави. Молодий Газдо, який маєш хату, маєш жінку, маєш маленьку дитину, і ти також маєш бути готовий стати і піти захищати українську землю. Піти чи на війну, чи волонтером, чи тут на місці давити оту представників режиму внутрішньої окупації, тих, які поширюють московство, поширюють знищення української держави зсередини. Ми маємо всі бути готові, як один, стати пліч-о-пліч на захист української держави, української нації.
Останніми роками дуже багато полум'яних промов від багатьох чиновників словами. І нас заколисували, і заколисали до того, що ми зараз отримали на 28-му році війни невідомо що. Хотіли би знову штаті, що ми маємо бути єдині, має бути 100% нації, а не 25 і 75. Не можу зрозуміти, хто розколює українську державу. Хлопці, звертаюсь до вас, кого чуєте, нарозумлюйте, ви вмієте нарозумлювати. Єдине 100% нації. Тому завдяки вам, завдяки тим хлопцям, які захищають зараз, ми маємо не посоромити слави героїв і захистити майбутнє наших дітей. Слава нації! З нагоди відзначення у районі Дня Героїв відзнаками президента України за участь в антитерористичній операції на сході України нагородили Василя Михалківа, Михайла Богдана, Ігоря Бакоту, Романа Колижнюка, Василя Умайла, Володимира Дудуру, Володимира Свідрака, Дмитра Винниченка і Дмитра Білавича. Понад 10 учасників бойових дій нагороджені відзнакою Івано-Франківської ОДА та обласної ради за бойову звитягу. Також окремі наші земляки-вояки отримали від знаки та подяки Надвірнянської районної ради і спільні грамоти району та міста за заслуги перед краєм. Піти на війну – це зовсім не героїзм. Це в першу чергу це є обов'язок кожного громадянина. Тут немає ніякого, нічого дивного. Я дивлюся, я завидую людям і хочу почути їхні думки ветеранів Другої світової війни, також бійців УПА, навіть в тому числі Афганської війни. Що вони зараз про це думають, коли, на жаль, дуже мало, 0,5% з населення України відбуло за 6 років, побували на війні, можна так сказати. І трошки обідно, якщо б було 10%, війна вже би давно закінчилась. Я сьогодні не отримав ніяких відзнак. Нічого не отримав, не знаю, так. Ну, так вважають, що мені не треба давати. А цей день для мене великий день, бо ми в цей день згадуємо полеглих побратимів, всіх, хто воює з московськими окупантами. І УПА. Шановна пам'ять УПА. Ну, щоб люди пам'ятали цей день, що є чоловіки, які захищають, боронять Україну. Скільки часу ви особисто провели на війні? 2 роки. Прийшли вшанувати героїв і їхні юні послідовники – курсанти військового ліцею, які за майбутню професію і долю вибрали захист України. Ми зібрались тут, щоб увіковічнити та вшанувати пам'ять героїв України, героїв УПА, ОУН та сучасної війни, які поклали своє життя за незалежність нашої України. Тому я хочу висловити велику вдячність від себе та всього ліцею. І слава Україні! Я думаю, що я піду по військовому, буду захищати свою країну. Я хочу піти в прикордонні війська і надалі захищати кордон України. Військовий у мене дядько та прапрадід. Я ліцеїст Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Передо мною стоїть завдання вшановувати пам'ять героїв, які загинули і продовжують гинути за незалежність України і за мирне небо на нашу Україну. Хочу закінчити вищий військовий заклад, стати військовим офіцером і служити у Збройних силах України. Про полинову долю захисників України пісенно розповіли творчі колективи краю – солісти Віктор Чудновський і Віктор Дем'янів, вокальний гурт «Фіміам» Центру дитячої творчості і національно-патріотичного виховання молоді і народний аматорський хор працівників культури району. День героїв – це день пам'яті і вшанування усіх українців, що присвятили своє життя нашій свободі, тих, хто боровся і захищав Україну. Це свято величі духу українських вояків. Війна, і хлопці змучені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза, за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаємо, як горів Майдан. Крізь чорний дим Михайлівсько дзвонить, кров наших побратимів на щитах і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли ми
захищає батьківщину. Україну.